Мої вітання. В етері телеканалу ТВ інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Анна Харабара. Про ситуацію на фронті та інші головні події доби розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 960-та доба широкомасштабної війни. Минулої доби російські війська вкотре обстріляли цивільну інфраструктуру Херсонщини з мінометів, артилерії та безпілотників. Внаслідок атаки загинула одна людина, ще 10 поранено. Окрім того, пошкоджено 37 об'єктів. Тим часом у Харкові та населених пунктах Харківського, Богодухівського та Куп'янського районів через удари противника постраждали 5 людей. Зруйновано та пошкоджено будинки, автомобілі, дорожнє покриття. Вранці 10 жовтня у Кривому Розі російські війська влучили у п'ятиповерхівку. Постраждало 2 людей. Частково зруйновано дах та сходову клітину в одному з під'їздів. Пошкоджено і 2 газопроводи. Окрім того, ворог наніс авіаудари по приватному сектору Запоріжжя. Зруйновано та пошкоджено 29 будинків. 8 осель відключені від газопостачання. Наразі маємо декілька локацій. Перша – це приватний сектор, де зруйновано декілька будинків і ще 10 постраждалих. Так само і на другій локації. Дякуючи Богу, всі мешканці міста Запоріжжя живі. Декілька людей поранено, медики надали медичну допомогу. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Черговий гуманітарний вантаж підготував благодійний Народний фонд. Цього разу допомога вирушить до медичних закладів України, підопічних фонду допомоги армії, волонтерська сотня «Україна світ». Всі деталі – далі у випуску. Сьогодні благодійний фонд, Народний фонд передає волонтерській сотні «Україна світ», моїй колезі Олені Масоріній, черговий гуманітарний вантаж. Благодійний Народний фонд вкотре підтримує найнеобхідніші медичні заклади. Тепер це партія санітарно-гігієнічних засобів. Як зазначає Максим Бурбак, цього разу гуманітарний вантаж спрямований, зокрема, на забезпечення пацієнтів потрібними засобами в сезон ГРВІ та COVID-19. Медичні маски, одноразові медичні халати, дезінфекційний гель, розхідники, шприци, голки, глюкометри, пластирі. Тобто все те, що необхідно в повсякденній роботі наших медичних закладів. Представники фонду протягом усього часу російського вторгнення спрямовують допомогу як в регіони, де ведуться активні бойові дії, так і в тилові міста. Зокрема, чималу кількість гуманітарних вантажів за цей час отримали й буковинські медичні заклади. Ну, в цьому році ми неодноразово завозили подібні гуманітарні вантажі до наших чернівецьких поліклінік, кардіоцентру, онкологічного центру, передавали і лікарням Хотинського району, Герцаївського району, Сторожинецького району. А зараз більш тісно співпрацюємо з волонтерським фондом «Україна світ» з Оленою Масоріною, тому що в неї більша база даних реципієнтів, і вона знає, кому конче потрібні ці санітарно-гігієнічні засоби саме зараз. Аби оперативно та в необхідній кількості передавати гуманітарний вантаж як в тил, так і на фронт нашим військовим, Народний фонд підтримує зв'язки із європейськими партнерами. Чергово хотів би подякувати нашим румунським партнерам, особисто пану Еммануелю Бешлязі, який нам цей вантаж формує у Румунії і який ми чергово передаємо нашим партнерам. Анна Харабара, Тамидня ТВ. Ментальне здоров'я – питання, яке сьогодні стоїть особливо гостро, враховуючи реалії війни та щоденні виклики. У Чернівцях відбувся захід, присвячений Всесвітньому дню ментального здоров'я, аби нагадати людям про важливість турботи про свій психічний стан. Учасники мали можливість отримати консультації, дізнатися про доступні ресурси та практичні методи боротьби з стресом. Тож, як це було, розкаже моя колега.
Ментальне здоров'я – турбота, яка не повинна бути поза увагою. В умовах війни, коли кожен день приносить нові виклики, питання стану ментального здоров'я стає як ніколи актуальним. Відтак в Чернівцях зібралися представники різних фахових організацій, щоб ще раз нагадати людям про важливість турботи, про свій психічний стан і надати інформацію про те, куди звернутися за допомогою. Організаторами заходу виступив Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради спільно з багатьма партнерами. Всесвітній день ментального здоров'я об'єднав навколо себе фахівців із різних сфер – психологів, медиків, волонтерів і громадські ініціативи. Директорка Департаменту соціальної політики каже, що ментальне здоров'я – це сила, яка допоможе долати труднощі і повноцінно жити далі попри всі виклики. І чим більше ми дбатимемо про свій психологічний стан, тим міцніше ми станемо як нація, здатна впоратися з будь-якими труднощами. Ми хочемо привернути увагу, що ментальне здоров'я, психічне здоров'я є дуже важливим для кожного з нас і треба дбати про нього. Від початку повномасштабного вторгнення взагалі у кожного з нас змінився психічний стан, да, психічне здоров'я. І, на жаль, стреси, невизначеність, біль, яка всюди у нас. Ми дійсно стараємося триматися, але все одно всередині ми відчуваємо невизначеність ту саму, да, стрес. І я рахую, що такі заходи допомагають людям відкритися. На заході були представлені різноманітні ресурси для підтримки ментального здоров'я, де кожен охочий міг отримати консультації та дізнатися більше про доступні програми допомоги. Психологи наголошували на важливості звертатися за допомогою, коли виникає відчуття тривоги, стресу чи психологічної втоми. Психологиня Ольга Юрценюк підкреслює, що ментальне здоров'я – це не просто особиста справа кожної людини, а важливий елемент суспільного добробуту. Ми живемо не в простий час, так? І ми всі, незалежно від того, в безпечних відносно умовах чи ні, все одно перебуваємо під впливом такого масивного стресу, який йде з усіх засобів масової інформації, від рідних і близьких наших. Так? І тому ментальне здоров'я, як основна складова насправді здоров'я, та є дуже важливим. На сьогоднішній день відкрито дуже багато організацій, які надають психосоціальну допомогу. Зокрема, благодійний фонд «Рокада». Ви можете звертатися і отримати кваліфіковану допомогу, як в індивідуальному формі, так само ми проводимо групові роботи, тренінгові, групи підтримки, психоедукаційні заходи і так далі. Тому на сьогоднішній день, прошу українців, є дуже багато можливостей, де можна отримати кваліфіковану, безкоштовну допомогу. Учасники заходу мали змогу дізнатися про практичні методи боротьби зі стресом, навчитися технікам релаксації та знайти відповіді на питання, які хвилюють. Однією з головних цілей заходу було нагадати – ніхто не повинен залишатися наодинці зі своїми проблемами. І підтримка завжди є поруч, додає Леся Кермач. День ментального здоров'я – це якраз привернення уваги до піклування, до такої аспекту свого життя, як піклування про себе, про своє здоров'я, про свій внутрішній стан. Тому що під впливом війни і взагалі таких зовнішніх факторів люди змінюються і часто не в кращу сторону. А якраз центр життєстійкості – це про те, про той ресурс, який повинні знайти люди з допомогою фахівців чи інших служб спеціальних, так, які працюють для цього, або свій ресурс знайти і подумати про те, що ти несеш в цей світ. Бути такою людиною, ресурсною, щоб нести в світ позитив, щоб можна було брати від тебе ресурс, щоб ти був в ресурсі і тоді і світ навколо стане кращим. Турбота про ментальне здоров'я – життєва необхідність, особливо в умовах тривалого стресу та невизначеності. І саме такі заходи допомагають людям зрозуміти, що вони не самі, а допомога завжди доступна і поруч. В такі складні часи, які перебуває наша країна, дуже важливо дбати про своє психологічне здоров'я. Кожна людина, ну, це в руках кожної людини, це дуже важливо. Якщо замовчувати проблему, вона ніколи не вирішиться, ця проблема. Якщо про неї говорити, ти допоможеш не тільки собі, а й оточуючим, які потрапляють в цих проблемах, і спільно ми вирішимо будь-яку проблему.
Тож цей день став ще одним нагадуванням для нас всіх. Ментальне здоров'я – це не щось другорядне, а важлива складова нашого життя. Турбота про себе та оточуючих допоможе кожному зберегти силу духу і стійкість у важкі часи. Спільнота фахівців і волонтерів, що працюють на підтримку психічного здоров'я, постійно готова простягнути руку допомоги тим, хто цього потребує. І чим більше ми будемо відкрито говорити про ці питання, тим легше стане долати труднощі, з якими стикається наше суспільство. Пам'ятаємо, що звертатися про допомогу – це не слабкість, а крок до збереження внутрішньої рівноваги та життєвої сили. Діана Добинда, «Теми дня», ТВА. Що на 10% збільшилася доплата за престижність праці для педагогічних працівників ліцеїв та гімназій Чернівецької громади. У підсумку розмір доплати з місцевого бюджету для них становитиме 20%. При цьому працівники закладів дошкільної та позашкільної освіти вже отримують 20% за престижність праці. Нагадаємо, через переспрямування частини освітньої субвенції в резервний фонд унаслідок повномасштабного вторгнення в Україні відповідні доплати на рівні держави скоротились. Саме тому їх профінансували з бюджету громади. У Чернівцях для вимушено переміщених осіб збудують багатоповерхівки. Так проєкт реалізовуватимуть за фінансової підтримки Європейського Союзу. Для цього виділили понад 10,5 мільйонів євро. При цьому грантова угода діятиме до кінця 2025 року. У результаті в експлуатацію введуть 2 житлових будинки, у яких загалом буде 144 квартири. Проживати у них зможуть 615 людей. Розгорнути будівництво планують на вулиці Богдана Лепкого. $500 як хабар прикордонникам за виїзд до Молдови, використовуючи систему «Шлях». На автомобільному пункті пропуску «Мамалига» викрили порушника. Так житель Запорізької області зробив спробу перетнути кордон на вантажівці, яку вже використовував інший водій для виїзду з України. При цьому його попередник назад так і не повернувся. У ході спілкування виявилось, що чоловік планував також безповоротно виїхати до Молдови. Після викриття громадянин запропонував прикордоннику хабар, але отримав відмову. Після оформлення документів порушника передали поліцейським. Контрабанда тютюнових виробів на 15 мільйонів гривень. До суду передали обвинувальний вирок щодо мешканця Буковини. За даними слідства, 25-річний житель Чернівецького району, прямуючи в Україну з Румунії, обрав смугу руху «Зелений коридор», що передбачає відсутність товарів, які підлягають обов'язковому декларуванню. Втім, митники у вантажному відсіку автомобіля виявили сховок, у якому знаходилося 55 коробок з фільтр-паличками для виготовлення сигарет. За скоєне буковинцю загрожує штраф від 10 до 25 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Такими були новини цього дня. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.